Найпотужніша кібератака за останні 4 роки цієї ночі. Невідомі хакери зламали одночасно з 70 сайтів державних органів влади. Серед них сайти Міністерства освіти України, закордонних справ та портал «Дія». Невідомі хакери розіслали листи трьома мовами з Варшави. Кібератака – продовження того самого сценарію дестабілізації України. Спочатку були масові замінування, тепер спроба зламати сайти і сервери держустанов України. Вся інформація про вас стала публічною, бійтеся і чекайте гіршого. Такі повідомлення вночі з'явилися на урядових сайтах країни. Хакери атакували одночасно за 70 центральних та регіональних державних ресурсів. Такої масової кібератаки в Україні не фіксували останні 4 роки. Кіберзлочинці зламали портали Міністерства освіти, закордонних справ, аграрної політики, спорту, а ще Міненерго, Державної служби із надзвичайних ситуацій та сайт «Дія». На стартових сторінках МЗС та Міносвіти з'явилися оголошення з перекресленими прапором і тризубом, погрозами і повідомленням про витік особистих даних українських громадян. У Держспецзв'язку кажуть, вочевидь, мета цієї атаки була більшою, аніж просто зупинити роботу сайтів. Але наразі жодних втручань у реєстри, де зберігаються персональні дані громадян, не зафіксували. Жодних повідомлень про те, що дані з державних реєстрів втрачені або якимось чином модифіковані, або вони були кудись передані. Таких даних на поточний момент у нас немає. Тобто є загроза все ж таки, що міг бути якийсь витік цих даних? У нас немає жодної інформації про те, що стався будь-який витік інформації. З 4-ї ранку Держспецзв'язку намагається простежити цифровий слід зловмисників. Спеціалісти відновлюють ресурси з резервних копій. Вже бачать, контент сайтів не пошкоджено. Як тільки ми переконаємося в тому, що в системі відсутні сторонні, що там немає шкідливого програмного коду, і ми зберемо всі необхідні докази, робота цих сайтів буде відновлена. Застосунок «Дія» на мобільних пристроях працює без перебоїв. У Мінцифрі запевняють, «Дія» – безпечний продукт, адже не зберігає персональні дані, а лише відображає їх у інших реєстрах. А от зламаний веб-портал «Дія» по обіді вже відновив свою роботу. Спробу атаки зафіксували і у Нацбанку, проте її вдалося нейтралізувати. З метою недопущення поширення атаки на інші ресурси, а також щоб локалізувати технічну проблему, тимчасово призупинено роботу низки інших урядових сайтів. Служба безпеки України та Держспецзв'язку спільно з відповідними органами державної влади займається розслідуванням інциденту та збирає цифрові докази. Хто намагався зламати урядові сайти, з'ясувати це намагаються слідчі СБУ. Не виключають, що атака здійснена з боку Росії. Посилення кіберагресії спостерігають від початку конфлікту на Донбасі. Схожі атаки фіксували в 2014 та 2015 роках на енергетичну систему та державне казначейство України. В 2017-му так званий вірус Петя паралізував роботу більшості державних установ. Кібератаки на інфраструктури державних органів і критичної інформаційної інфраструктури в Україні триває з 2014 року. Можна пов'язувати це тільки з фактом постійної агресії. Я можу засвідчити недосконалий захист в суттєвій частині інформаційних ресурсів. Робота частини порталів вже всередині дня була частково відновлена. Решту СБУ обіцяє відновити найближчим часом. Алла Хоцінівська, Тимофій Кощій, Спецкор 2+2.